Ми безмежні вітання всім глядачам телеканалу «Київ», каналу «Європейської столиці». Традиційно у цей час о 14:10 ми раді вітати кожного з вас в прямому ефірі депутатської приймальні. Хто сьогодні завітав до нашої студії та які теми будемо обговорювати? Про це вже за мить. Отож, вітайте у нашій студії депутати Київської міської ради, представниці депутатської групи «Київська команда» Наталія Шульга та представник депутатської фракції «Солідарність» Дмитро Банас. Вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. І я запрошую всіх киян вже долучитися до нашої прямоефірної дискусії. Ще раз наголошую, ми працюємо саме у прямому ефірі, тож у кожного з вас є можливість прямо зараз зателефонувати нам 223-0971 і поставити ваше питання вашим представникам. Коротко хочу нагадати і наголосити, Дмитро Банас є представником земельної комісії Київської міської ради, опікується умовно округом номер 114, це масив Татарка. Наталія Шульга є представницею, секретарем освітньої комісії, комісії з питань освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту. І умовно є представницею Дніпровського району, округу номер 52, це Стародарниця. Тож, будь ласка, жителі міста, ми запрошуємо вас обов'язково долучитися до нашої дискусії, долучитися до спілкування. Ще раз, 223-0971, ми чекаємо на ваші дзвінки. Отже, починаю нашу розмову з традиційного питання, яке зараз ставлю всім вашим колегам, адже думки досить різні. Наскільки критичним є для Києва в цілому зараз ситуація з відсутністю сесії Київської міської ради? Ваші колеги з ваших же фракцій депутатських груп досить по-різному оцінюють цю ситуацію. Почнемо з вас, пане Дмитре. Я хочу зауважити, що дуже прикро, коли велика політика втручається у господарські справи. Тому що, в першу чергу, Київська міська рада – це є господарський орган. І одне з кричущих питань, які сьогодні стоять перед містом Києвом, це запуск отоплювального сезону. Це сьогодні є проблеми і питання, немає коштів, за які закупляти газ. Є проблеми із оплатою виконаних робіт по перепідключенню мереж, по встановленню індивідуальних теплових пунктів. Пане Дмитре, давайте одразу про конкретні проблеми, тому що ваші ж колеги вже заявляли у нас в прямому ефірі, що департамент насправді досить фахово підготував вже всі потрібні документи і фінансування так само є для того, щоб опалювальний сезон розпочався в нормальному стабільному режимі. Тому давайте одразу про конкретні. Правильно, але ми ж говоримо про що? Про те, що є речі, які повинні вирішуватись послідовно і завчасно. Так. А сьогодні «Київтеплоенерго» і департамент житлово-комунальної інфраструктури, вони вирішують це питання в авральному порядку. Вони намагаються передумовитись, йдуть різні розмови про те, щоб були певні відстрочки платежів і так далі. Я вважаю, що це ненормально сьогодні для більш ніж 3-мільйонного міста, що із-за того, що не збирається Київська міська рада, якраз немає можливості вирішити господарське питання. Чому? Тому що потрібно перерозподілити бюджет, потрібно направити кошти, які не використались на нові напрямки, в тому числі ті, що я сказав. І я вважаю, що це сьогодні перше і кричуще питання, яке потрібно вирішити, зібравшись з депутатами. Це опалювальний сезон на першу чергу. Пані Наталія, ваш коментар з цієї теми? Ну, мій коментар буде відображати нашу позицію. Вона послідовна ще з попереднього скликання, з 7-го. Справа в тому, що це ненормально, що кожен раз у нас отоплювальний сезон є авралом. Це відомо всім киянам, всім депутатам. Ну, чомусь воно з року в рік переходить. А чому переходить? Ну, от що значить невикористані кошти? А що значить треба робити корекції бюджету? Ми що, не можемо закласти трошки завищені ціни там, на, я маю на увазі, валютні, да? Ну, коли приймається бюджет, там набагато вища цифра стоїть. Чому раптом нам не вистачає коштів? Розумієте, тобто тут іде маніпуляція, і це кожен рік одне і те саме. Тому що в кінці року так звані збережені кошти розподіляються на якісь невідомі компанії одноденки і просто розчиняються в повітрі. Це називається корупція. От, тому ми категорично проти того, щоб от таким чином створювалася спочатку авральна ситуація, а потім пакетним голосуванням додавалися ці корупційні речі до нормальних рішень.
І от якби вони були розділені, то депутати би приходили і голосували за нові бюджетні речі і так далі, тому подібне. А коли воно йде пакетом і стільки питань виникає, у мене особисто питання не вирішується з травня місяці 2017 року, коли «Київенерго», ще тоді компанія Ахметова, дізналася, що ми не будемо з ними підписувати договір на наступні 10 років. Так. І намалювала киянам штучні борги. От у мене стоять лічильники скрізь. І мені чомусь намалювали 4 тисячі боргу. Я 5 разів намагалась вирішувати це питання. І що сталося? Я на першому ряду сиджу і завжди пану Пантелєєву даю свої документи, ті платіжки, які мені приходять. 3 рази вже «Київтеплоенерго» перевірило. І що ви думаєте? Все одно. У мене вже 5,5 тисяч боргу. Вони прийняли штучні борги «Київенерго» як свої. І продовжують тягти. І тепер я винна «Київтеплоенерго». І я, як киян, більше того, я депутат Київської міської ради. Я не можу вирішити це питання. То хто винний? Почули. Ми пропонували. Робіть судовий позов проти «Київенерго», колективний позов киян, таких як я, тисячі. Пані Наталя, почули, я це хочу... окрема тема. Ми зараз про сесії. Я хочу зауважити. Ваша. Перше, те, що стосується боргів, це окрема тема. По-друге, ну вони ж штучні намальовані. Коли... Я вас не перебував. Ні, ну, вибачте, ви ж тоді скажіть. Коли ви говорите про пакетне голосування, ви чудово знаєте, що ніяких пакетних голосувань у Київській міській раді не відбувається. І якщо своє бажання або небажання приходити на сесії, є порядок денний, ви маєте повне право ознайомитися з усіма питаннями. І ті питання, які ви не підтримуєте, ви за них і не голосуєте, або надайте аргументи, чому ви... Неможливо. Я вас не перебуваю. Зараз прокоментуйте, пані Віталія. Чому ви за них не голосуєте? Це перше. Друге, стосовно того, що якісь штучні або не штучні перепони, і стосовно того, що залишки від, по коштам і по перерозподілу. Ви чудово знаєте, що сьогодні всі тендери проводяться через систему ProZorro. Ви чудово знаєте, що зекономлені кошти, які після торгів відбуваються, залишаються у замовника. І замовник має право рішенням сесії їх перенаправити на ті чи інші об'єкти. Стосовно «Київтеплоенерго», ми сьогодні не маємо змоги вже зібратися близько півроку. Скажіть, будь ласка, ви могли би півроку назад спрогнозувати, що ми не зберемося до утопного періоду? Я знаю, що всі документи, які, і всі документи, які стосуються платежів по «Київтеплоенерго», були підготовлені ще влітку. Але на сьогодні, ні влітку, ні сьогодні, вже середина осені, з політичних причин, я вважаю, Київська міська рада не може зібратися, через те і виникає на сьогодні авральний режим. Ще одне, коротенько. Я хотів ще зауважити. Так. Ви чудово знаєте, що місто перебрало на себе «Київтеплоенерго», бивший «Київенерго», лише півтори року тому. І ви знаєте, скільки критики лилось, не розпочнеться, розпочнеться. Я вважаю, що той перший сезон, який відпрацювала «Київтеплоенерго», в тому числі і заступник Київського міського голови Петро Олександрович Пантелеєв, вони здали цей екзамен більш ніж краще. І на сьогодні, щоб війти вже нормально в утоплювальний сезон, ну... Почули. Це, пане Дмитре, почули. Прошу, пані Далі. Перший я прекрасно знаю. І про пакетне голосування я хочу розказати нашим слухачам. Значить, дивіться, йдуть зміни коригування бюджету. І в цьому коригуванні бюджету, безумовно, є позитивні речі, об'єктивні. А потім чомусь треба наповнювати статутний капітал організації, наприклад, КП «Київтеплоенерго». А чому треба наповнювати? Тому що там закладені мої 5 тисяч штучно намальованого боргу. Ви розумієте, яка логіка йде? А таких, як я думаю, сотні тисяч киян з намальованими боргами. І ця сума, вона висить в повітрі. Що з нею робити? Це борг киян. Хай він намальований. Но треба взяти, наповнити статутний капітал. Звідки? З бюджету міста Києва. І нібито, аля погасити борг. Це все на папері. Але гроші потім розчиняються в повітрі. І я дуже добре про це знаю. І тому я кожен раз про це говорила пану Пантелєєву. І до тих пір, поки не виставлений був цей штучно намальований борг проти
компанії «Київенерго» Ахметова, а навпаки був взятий до себе і признаний. Тобто мене звинувачують, що я винна 5,5 тисяч. І бюджет міста компенсує це компанії. І хто тоді буде платити? Буде покриватися з бюджету. От в чому є маніпуляція. І тому люди, які в цьому глибоко занурені, знають про це. І от чому ми не можемо погодитися? Ми не будемо голосувати за сумнівні статутні наповнення на сумнівних якихось розрахунках, на штучно намальованих боргах і так далі. Ну а як я повинна? Я сама є жертва цієї ситуації. І я вона не може розрішена. Я вже пану Пантелєєву тиждень тому принесла нові ці всі за 5 місяців платіжки. Де видно, ми вирішили проблему, а вона почала з'являтися знову і знову і знову. Пояснення це що так. Таке? Пояснення це, зрозуміло. Розумієте, скільки сотні людей зі мною особисто працювало, щоб це вичистити, і все одно не працює. Дуже тому що десь висить потреба. Потреба у цього штучного яку боргу. Потім починають закривати з бюджету міста. І в тому ця маніпуляція. І, на жаль, наш мер так глибоко не занурюється в ці питання. Тому він є певною жертвою в цій ситуації. Почули, пані Наталія, коротенький коментар, пане Дмитре, ну, з приводу цієї тези. Нічого не заважає сьогодні вам прийти на пленарне засідання і висловити цю, розпочати пленарне засідання. Я вже 4 засідання. Рази висловлювала і ваші присутності, якщо ви були в залі, передавали документи. Ну, навіщо це говорити? Я ще раз кажу, що нічого не заважає прийти на пленарне засідання, розпочати його і висловити публічно не сьогодні на телеканалі, а у сесійній залі висловити публічно свою позицію. Це перше. 4 рази на протязі півтора року. Якщо ви вважаєте, що сьогодні при наповненні там статутного капіталу «Київтеплоенерго» є ті чи інші махінації, ви ж вправі за це не голосувати. Не ваш факт перебування у пленарній залі ніяким чином не зобов'язує вас натиснути зелену кнопку. Тому я вважаю, що тут теж є певна маніпуляція, тільки вже з вашої сторони. Якраз пленарна зала – це є місце для дискусій, для коригування тих чи інших рішень. І я вас закликаю, давайте ми перенесемо цю дискусію у пленарну залу, де буде і керівники «Київтеплоенерго», і керівники відповідних департаментів, і заступник Київського міського голови. Почули, пані Наталія. Ну, 4 рази я це робила. В пленарному засіданні. На що мені відповідав пан Пантелєєв. Персонально і так далі. Ну, не можна вирішити проблему, тому що стоїть за тим якраз оце рішення. За будь-яку ціну ми будемо робити так, як нам зручно. І Почули. Я не хочу звинуватити не Пантелєєва, який дуже гарний фахівець і людина на своєму місці. Він реально зі мною працював. Я працювала з кожним керівником водоканалу, «Київтеплоенерго», центри обслуговування населення. Я така людина, яка проходить особисто всі ці речі. Я ніде не кажу, що я депутат Київської ради. Я просто йду як громадянка. Тобто ви задіяли всі механізми, які можливі були взагалі. І воно все взагалі вирішується. Почули, тут питання, проблема. Тут питання більше це порядку денного системна, вже. Це так. Системне питання. Почули. Тому давайте послухаємо дзвінок і потім поговоримо про порядок денний, який тут вже кілька разів згадували, але все ж таки детально ми ще до нього не дійшли. Слухаємо вас. Добрий день. Доброго дня. Хочете спочатку прокоментувати. От пані, вона забрала половину ефіру, просто забрала. Невідомо по якому праву вона, депутат, не може вирішити, який ви депутат. Я ходила у «Київенергоцентр», де вони обслуговують, і мені за 30 секунд чи викачали з комп'ютера інформацію за 2 роки. І я тут же показала, у мене теж був борг виставлений, вони тут же виправили. Я не знаю, яка у вас проблема. У мене є питання до пана Дмитра. Питання дуже великі, 2 просьби. Пане Дмитре, дуже вас просимо, сприяйте нам Богоутівське 3/15Б. «Київтеплоенерго» міняла труби в цьому районі, ви в курсі, але не хватило труб до лічильника у будинку «Б» 3/15. Оцей кусок до 100 метрів, не вистачило труб для гарячої води, гарячого і опалення. Я зверталася до Дмитра Миколайовича, у керуючій компанії. Він сказав, що це питання вирішить. Так, зачекайте, давайте дослухаємо. Дуже просимо вас сприяти.
щоб найшвидше поміняли труби в Богутівській 3.15А і Б. І як найшвидше підключили гарячу воду, холодну, опалення. І ще питання. Так. Скажіть, будь ласка, до кого нам звертатися? Чому нам літом додають в оплату за газ таку ж майже саму суму, як і основна норма? Уявляєте, якісь блаженні, хто літом взагалі гріє воду, коли ми всі по дачах, по селах, по відпочинках, у таку ж рух, хто гріє для купання воду? Ну я не знаю, ну це треба поставити на платіжку Київ Енерджі, там якийсь непорядок. Все, почули. Мене зрозуміло. Я хочу прокоментувати. Це одне із тих питань, яке не вирішується через те, що сьогодні недофінансована програма соціально-економічного розвитку. Це скандальна котельня «Бонвояж», ви її чудово знаєте. Так. Це перепідключення будинків в рамках реконструкції. Цього року якраз була проведена реконструкція. Так. Від приватної котельні до комунальної котельні «Молодь», яке жителі мікрорайону очікували близько 10 років. Так. І на сьогодні неможливо до кінця завершити роботи, профінансувати. Через те, що Київська міська рада не збереться і не проголосує коригування до бюджету. І сьогодні, знову ж таки, замість того, щоб воно системно, ці питання вирішувалось і все йшло само собою, приходиться в ручному режимі впливати на підрядні організації, просити і обіцяти, що да, ось-ось ми зберемося, і ось-ось вам оплатять кошти. Пане Дмитре, давайте ми простими словами пояснимо зараз киянам і жителям міста, чому на початку року, коли закладався пункт, який називається перепідключення від приватної котельні до комунальної, неможливо було одразу порахувати все так, щоб зараз 50 метрів можна було докласти, а не очікувати перерозподілу коштів. Будь-які такі роботи, такого характеру, вони виконуються згідно проєктно-кошторисної документації. Вся проєктно-кошторисна документація була порахована, проведена експертиза її була, і вона була запущена в роботу. Але була поправка на те, що частина коштів були відразу закладені в бюджеті, іншу частину коштів мали при коригуванні дофінансувати ці роботи. Це одразу було закладено. Це те саме, так. Але на сьогодні кошти на казначейському рахунку сьогодні є, кошти в міста є. Просто документально немає можливості сьогодні, немає доплюсованої в бюджеті стрічки так званої цих коштів. І сьогодні виконавець робіт, отримавши аванс і виконавши вже більше робіт, ніж йому навіть заплатили, він говорить, ну вони ж теж чудово відслідковують ситуацію, бачать. І вони кажуть, ну зачекайте, давайте ви оплатите і я зроблю. Чи хоча б проавансуйте цю роботу. Mm-hmm. І я розпочинав сьогоднішню передачу і говорив, що дуже прикро, що сьогодні Київська міська рада стала заручником політичних розбірок. І в кінечному результаті, повірте, що все це стосується кожного в тому чи іншому питанні. Практична сторона зрозуміла. Десь недозамінені вікна, десь недопідключені труби. Почули. Тобто закладалося, і воно щороку закладається, постійно з очікуванням перерахунку. І ми завжди, чому це саме з очікуванням перерахунку закладається? Ми завжди, на протязі року, два рази, окрім основного голосування, підходить до коригування бюджету, таким чином його збалансовуючи і направляючи кошти. Все, почули. Пані Наталія, ваш коментар, я так розумію, з приводу якраз цього перерахунку. Ну, це якраз і є головна маніпуляція корупційна, яка існує, на жаль, в усіх проєктах, які пов'язані з будівництвом, з ремонтами всіх рівнів і так далі. Знову ж таки, неголослівно, я ініціювала ремонт під'їздів. Це було ще в минулій сесії скликання. А в восьмому скликанні навіть мер прийшов і сказав, да, всі під'їзди, які ми хотіли, всі приремонтовані. Так от, не потягнеш мера в кожний під'їзд, щоб показати йому, що виконані роботи максимум на 80%. І це така політика. Ми закладаємо нібито конкурентний розрахунок.
Все ж підкладено, технічна документація. Абсолютно правильно мій колега сказав. Ніякі кошти нікуди не будуть виділятися, якщо спочатку не зроблені технічні всі документи. Так. Які труби, який метраж, куди класти, які роботи. Все розписано, потім дається на тендер. Виграє та компанія, яка не каже, я вам тут не буду класти труби. Ні, я вам все зроблю згідно з цих технічних умов. Абсолютно все. Потім вони розривають котлован, кладуть одну трубу і кажуть, ні, ви знаєте, ми передумали, нам треба більше коштів. І пан Микитаць єдиний, хто домігся, щоб йому зразу дали 90% від суми технічної. І що у нас шляхопровід поремонтований, який китайці би за місяць би зробили. Да? Він стоїть розритий. Чому? А тому, що нам мало тих грошей. Дайте нам ще половину цих грошей, ми ще подумаємо, робити чи не робити. І от яка відбувається ситуація. Немає контролю над виконанням цих робіт. А потім депутатів ставлять в ситуацію. Це ж люди страждають. Це ж у людей розрито. Це ж у людей немає гарячої води або якісь дивні речі. Треба ще дати таку саму суму або половину хоча б. І тоді, можливо, компанії подумають, робити чи не робити. Розумієте, що відбувається? Це система створена роками. Це не вчора сталося, але вона підтримується нашими рішеннями депутатськими. І чомусь депутати, замість того, щоб робити контроль над виконаннями вже прийнятих рішень, стають так в позицію трієчників і двічників, які не вміють рахувати, які не знають взагалі, що це таке. І потім піднімають руки і кажуть, ну давайте ми дамо ще. Ну, почули, пані Наталя. Ви розпочали. І почули ситуація, де у мене під'їзд. Ви розпочали з того, що у вас під'їзд не зроблений. Три роки не закінчений. Не закінчений. А закриті всі акти. Ну, скажіть, будь ласка, а ви звертались їм? Звичайно. А куди ви? Ну, у нас... І до керуючої компанії спочатку. Мені обіцяв, є... голова керуючої компанії. Пані Наталя, да ми знаємо, да ми, да ми це вирішимо. Послухайте. Я можу поділитись досвідом із того, як ми вирішуємо такі питання, які виникають у нас на мікрорайоні. Адже сьогодні для жителів мікрорайону Татарка не секрет, що практично 30% будинків ми привели в нормальний стан. І ще більше 40% ми забрали ті кричущі моменти, які сьогодні заважало нормально жити. Пане Дмитре, конкретно мікрорайон. З приводу цієї ситуації. А я хотів поділитись досвідом, так. Тому що... Сьогодні основним завданням депутата є і передбачити кошти в бюджеті, і проконтролювати хід виконання тих чи інших робіт. І тут якраз ми інформуємо жителів, що у вас будуть виконуватись ті чи інші роботи. Так. Просимо у випадку виявлення порушень, чи ви бачите, на вашу думку, роботи виконуються неякісно. Інформуйте нас, ми в свою чергу будемо розмовляти чи з розпорядником, будемо розмовляти чи з виконавцем тих чи інших робіт. Уже на крайній случай у нас є управління з питань самоврядного контролю, яке займається цими питаннями. Ми ж, я ж не розказую, що в нас все красиво і все гладко. Да, виникають. Сьогодні система електронних торгів включає в себе можливість заходу на об'єкт виконавця робіт, ну, непорядного, скажімо так. І ці моменти потрібно виправляти. І залучати, в свою чергу, всі служби відповідні, які це контролюють. Тому ми вбачаємо, можна говорити і стати, ні, вони неправильно роблять, цьому влада винувата. Влада в чому винувата? В тому, що вона підготувала документи, оголосила тендер, запросила підрядну організацію, дала йому аванс, робіть, а він а не виконує. А підрядник не сумлінно до цього ставився. А він не виконує. Тому давайте... мухи окремо, як кажуть. Все почули, почули, пане Дмитре. Пані Наталя, коротко коментар з приводу ось цієї тези. Ну, така порада, вона не актуальна, бо я саме так і робила. У мене на кожному поверсі були люди, які відповідали. Ну і що з того? Якщо з керуючої компанії людина, яка відповідала за це, просто вкрала частину матеріалів, його звільнили. Ну, матеріали ж не з'явилися. Від так, відповідальності. Пані Наталя, ну давайте не будемо маніпулювати. Так, все, почули. Керуюча компанія чому? Не виконує роботи. Виконує так. Роботи підрядно. Керуюча компанія. Почули. Так, шановні депутати. Пане Дмитре. Пане Дмитре. Пане Дмитре. Вони, пане Дмитре. Пане Дмитре. Почуйте мене. Це вже інша справа. Я так розумію, що акти не підписані на сьогодні. Пане Дмитре. І все, і нічого не можна зробити. З приводу цієї історії. Ми зрозуміли, тепер будемо говорити про те, яким чином діяти зараз, коли ми вже маємо 2 місяці майже, ну, що говорити по факту, півроку відсутності сесій, а все ж таки кошти у міста є і якимось чином слід ними розпоряджатися. Ваші думки
ваші особисті, власні думки, яким чином зараз слід найбільш ефективно вирішити цю ситуацію? Тому що навіть якщо будуть призначені перевибори, ви залишаєтеся депутатами, функціонуючими Київської міської ради. І до вирішувати... До моменту наступних депутатів присяги. Так, пані Наталія, яким чином ви вважаєте зараз слід вирішити цю кризу місцевого самоврядування? Ну, справа в тому, що ті проекти, які вже затверджені, їхні кошториси проголосовані, і вони йдуть, хай вони йдуть, і тут повинно бути питання контролю, і контролю, і контролю, і контролю безперервного. І, напевно, заміна тих людей, які не справляються з тим. От. А те, що стосується нового бюджету, це принципове питання, і тут жодний з депутатів не може уникнути цієї ситуації. Значить, треба меру зібрати всі фракції, і позафракційних, і групу «Київська команда», бо ми не є якби фракцією, ми є групою депутатською, і розібрати оці питання спірні, які виникають, про які я говорила, щоб не було в одному голосуванні, те, що я називаю пакетом, сумнівних якихось наповнень статутних капіталів не виправдали. В порядку денному, який був на початку вересня, я так розумію, там на думку були, київської команди, були такі. Там були такі сумнівні питання. І оскільки вони не обговорювалися, просто, ну, що ж нам приймати участь, коли продовжуються ті самі схеми, які були закладені перед тим. Але сесію треба запускати. Я, наприклад, є ініціатором системної програми, яка йде вже третій рік. Це оформлення земельних ділянок. Так. Між іншим, ваша комісія прекрасно з нами співпрацювала, з комісією освіти, науки, сім'ї, молоді, спорту, для всіх закладів освіти міста Києва. Документи вже готові, правильно? 600 питань вже готові. Я запропонувала, давайте зробимо окрему сесію тільки про конкретно це. Конкретно для цього? На цьому всі депутати об'єднуються, тому що це системне вирішення. Тут немає у нас двох думок. І давайте таким чином запустимо цей процес. Ну, чомусь от не підходить. А це було прекрасний крок. Я зі свого боку запропонувала конкретне це практичне питання, взагалі не політичне. Це конкретне практичне питання. Зараз обговорення, почати процес підготовки бюджету наступного року без оцих закладених, прихованих схем і так далі. У нас є дуже важливі завдання, які треба виконувати. Всі забули, наприклад, що з 1 січня цього року почав працювати закон про освіту, про гроші ходять за дитиною. Так. Ми з дошкільними закладами більш-менш ніби то зробили, а з середню освіту ми цього не робимо. І це погано. А субвенція може не прийти. Так, якщо не відбудеться, відповідно, ми будемо знову поставлені в ситуацію, де нам треба нашим педагогам платити зарплату. У нас дуже серйозні є системи. Почули, пані Наталія, я думаю, що... Запустити процес, я зі свого боку запропонувала. Все почули, ну, а далі, яка буде... Пане Дмитре, пані Наталія, в порядку денному, на який сьогодні сформований і на який не збирається Київська міська рада, земельні питання, виключно питання освіти і комунальних підприємств. І це ви чудово знаєте. На сьогодні там виключно, там немає ні одного рішення про надання чи оформлення земельних ділянок будь-яким іншим. Тільки комунальні підприємства і тільки освіта. Тільки спеціальну сесію. Там є. 600 питань. Це те. Ну, ви згодні зі мною? Нічого не заважало вам прийти зареєструватись, не голосувати нічого, проголосувати ці питання. Це перше. Друге. Стосовно виходу із політичної кризи. Потрібно, в першу чергу, я вважаю, пані Наталя, бути чесним перед самим собою. Потрібно сьогодні зібратися. Перед тим, ви же говорите про новий бюджет, бюджет 2020 року. Нам сьогодні, навіщо розпочинати нове, не закінчивши старе? Нам сьогодні потрібно розібратися і дофінансувати ті програми, які є за 2019 рік. Але ще тоді, я вважаю, думати про 2020 рік. Ні один господарник, не закінчивши ні одну справу, не береться за нову. Тому, знову ж таки, шановні телеглядачі, шановна ведуча, сьогодні питання функціонування Київської міської ради, господарчого органу, я вважаю, лежить виключно в політичній площині, виключно в маніпулюваннями тих чи інших політичних сил, якраз інтересами громадян і інтересами киян.
Ну, ви так гучно одразу про це говорите. А? Ви так гучно одразу про це говорите. Виключно маніпуляція. Воно ж все зрозуміло. Ну, нічого не заважає. І питання стосовно наповнення статутного капіталу «Київтеплоенерго» взагалі там йде окремим пунктом. А не в бюджеті і не в програмі соціально-економічного розвитку. Почули, пані Наталія. Ну, я погоджуюся з тим, що треба запускати роботу Київської міської ради, тому що це дійсно скандальна ситуація. Що для вас особисто буде конкретним пунктом? Ви зрозумієте, що дійсно на цю сесію є сенс приходити, і це буде практична, не політична, а саме практична робота депутатів. Ну, я ще раз повторюю, спеціальна сесія, де 600 питань земельних освітніх закладів Києва. Ну, ви собі можете уявити, навіть якщо ми по 10 секунд будемо піднімати руки, нам потрібно буде 6 годин безперервного голосування. Так, це цілий робочий день. Йдеться. А ми третій рік це робимо. Третій рік. І це один з шикарніших, найкращих. Я спокійно сплю і завжди кажу, ви знаєте, я знаю, що я зробила для київської освіти. Мало того, що ми ще й потроїли бюджет на київську освіту, ну, це питання кардинальне, щоб люди розуміли, без оформлених документів земельних не можна робити капітальні ремонти, реконструкції і так далі, тому подібне. Згідно сучасного закону. Це зрозуміло, але навіть якщо буде подібна сесія, все одно інші питання залишаться. Тому я кажу, щоб почати цей процес, можна було б зробити такий шляхетний крок. Прийшли б всі. А я не погоджуюся з тим, що треба спочатку закінчити, а потім починати. Ні, це завжди йде паралельно. Так само, як сімейний бюджет. Знають, що треба на цей рік, але планують, де ми наступного літа будемо відпочивати і відкладають певні кошти і так далі. Тому, якщо ми плануємо, то ми робимо ці речі паралельно. І саме тому, що ми повинні мати стратегію розвитку Києва, план генеральний міста Києва і так далі, ми повинні знати, що у нас буде робитися з дорогами на наступний рік, зі школами, садочками на наступний рік, з інфраструктурою, мостами, де наші мости, де наше метро. Тому це йде завжди паралельно. І коли нема такого паралельного планування, ну, тоді у нас такий хаос, такий колапс інфраструктурний в Києві відбувається вже десятиліттями. Почули, пані Наталія, і все ж таки, зачекайте зараз, окремо від земельних питань, які стосуються освіти саме, якщо це буде сесія, де можливо буде розглядатися і питання опалювального сезону, і загалом теж питання про розподіл. Так сьогодні порядок денний так сформований. От, і я хочу зрозуміти, що має бути відсутні або навпаки присутні в цьому порядку денному, щоб окремо від земельних питань, які стосуються освіти, дійсно практичний нюанс, київська команда або ви особисто окремо прийняли для себе внутрішнє рішення, що ви прийдете на сесію і будете дискутувати, голосувати. Ну, я так би і прийшла на сесію, я якраз по стану здоров'я можу вже включатися в такі речі. І я погоджуюся, якщо порядок денний... Тобто той порядок денний, який зараз існує, який зараз є на сайті, який, я так розумію, надісланий, він доступний, його можете побачити, він задовольняє представників київської команди. Якщо буде збиратися сесія, то зараз вона може бути успішною. Правильно? Ну, я ж вам ще раз повторюю. До тих пір, поки окремі питання, отак як «Київтеплоенерго», не будуть окремо винесені. Не окремо стоять. Ну, так це вже під впливом. Вони з самого початку стояли окремо, пані Наталі. Само, де окремо. З якого початку? З березня місяця чи з якого початку? 16-го травня. Якщо вже так говорити, то 16-го травня. Ні, оцей порядок денний, він був сформований на, якщо я не помиляюсь, на 12 вересня. Тобто цей порядок денний, це той порядок денний, який всіх задовольняє. Освіти, питання комунальних підприємств. Ну, не кричіть. І скажіть, будь ласка, я повністю згоден з вами, з тим, що питання надання земельних ділянок управлінням освіти, під закладом освіти, дуже важливе питання. Тому що це питання реконструкції, ну, можна дивитись двояко, а це питання, яке вирішить конфліктні ситуації, де, можливо, та чи інше підприємство претендує на частину земельної ділянки. Ви ж знаєте, що не можна капітальні вкладення робити, коли не оформлена земля. Коли, ви знаєте, це нове законодавство п'ятилітньої давності. І щоб унеможливити виникнення конфліктних ситуацій навколо ділянок. Але ну, ми сьогодні маємо говорити про пріоритети. І чим ближче до зими, тим, мені здається, зрозуміліші пріоритети, на які сьогодні мають дивитись депутати Київської міської ради. І давайте поставимо на ваги питання сьогодні запуску отоплювального сезону. І давайте поставимо на питання на ваги
освіти. Далі, я більше хочу сказати. Так не можна казати, це як лікарню і школу ставити. Зачекайте. Ви чудово знаєте, що у проєкті коригування до бюджету в сьогоднішньому, в тому, який ви називаєте пакетним, так от в цьому пакеті є питання надбавки сьогодні вчителям в школах. І це теж питання сьогодні компетенції Київської міської ради і буде на відповідальності тих депутатів, які не приходять на пленарні засідання. От виділити їх в окремі голосування і депутати прийдуть. Все почули. Давайте слухати дзвінок. Добрий день. Добрий день. Раді чути, говоріть. У мене такий вопрос. Я от слухаю вашу передачу, слухаю по цьому і по тому, телевізору і по телефону. Так. У мене вопрос. В маї місяці 2017 року була передача водоканала із Ахметова до Києва. Так. От я і платила в маї місяці 800 гривень. І мені їх ніяк не віддають. У мене борг, як говориться, в цих мінус 800 стоїть, і ніяк їх не видають. Я вже всі 800. Документи зала три рази. Да. Все почули, почули. Ми зрозуміли цю проблему, вже її сьогодні обговорювали. Знову ж таки, короткий коментар. Система, це проблема системна, і я теж як депутат я стикався з цим. Але я хочу сказати, що коли звертались приймальні, ми готували відповідне депутатське звернення і прикладали відповідні платіжки, чи водоканал, чи Київенерго відразу ж перераховували на користь споживача всі ці речі. Проблема є, ніхто її не замовчує. І я навпаки наполягаю на тому, щоб сьогодні на кожному будинку, ми розуміємо, що це великий об'єм коштів, але, думаю, над цим потрібно працювати, щоб вирішити це питання в корені, і воно не виникало. Кожний будинок має бути обладнаний не лише засобами обліку сьогодні тепла. Ми знаємо цю провалену програму по засобам комерційного обліку. Кожному будинку має стояти індивідуальний тепловий пункт з погодним регулюванням, з можливістю сьогодні онлайн-доступу і онлайн-моніторингу жителів до споживання теплоносія, який раз і назавжди зніме це питання. І я особисто, як депутат, буду наполягати на тому, щоб все більше і більше будинків сьогодні підлягали, щоб все більше і більше кількості будинків були встановлені такі індивідуальні пункти. І тоді кожен житель може бачити, а сьогодні мій будинок 10 тисяч квадратних метрів спожив 100 гікакалорій тепла. В перерахунку він розуміє, що це 8, там, 2 гікакалорії умовно на його квартиру. І він розуміє, за що він платить. Так. Ну це в ідеальному, в ідеальній перспективі. А ми повинні працювати. Пані Наталя, коментар. Ну, коментар для цієї пані все-таки наполегливо намагатися ходити і доводити з документами своїми, з показними, показниками лічильника на холодну і гарячу воду. Ну, от в моєму випадку я ж кажу, що не можна було в центрі обслуговування це зробити, тому що там стоїть просто в системі блок. Вони не можуть змінити ці цифри, тому що вони заблоковані. Тому я зверталася через пана Пантелєєва. І зі мною працювали найвищого рівні ці працівники водоканалу, які в Теплоенерго. І на якийсь момент, от по холодній воді, все вони нам сказали, слухайте, ви переплатили стільки, що ви ще рік при вашому використанні ну, можете платити, мінуси у мене там стоять. А по гарячій воді, що вони зробили? Показники лічильника, там вже йде водовідведення гаряче, да? І гаряче водопостачання. Тобто один місяць після того, що вже з п'ятої спроби, нібито вони це лічильники повірені були три рази за цей період, за півроку. Кожні два місяці вони повіряли лічильники. За це треба платити. Один останній раз я вже не платила. Добре. Вже переконалися, що нема ніяких тут махінацій, нічого так. такого нема. Один місяць вони нібито прийняли значення. А тепер, от знову, з червня місяця пішли якісь вигадані цифри на лічильниках. Тобто на водовідведенні гарячому стоять правильні,
а на постачання стоять на 20-30. Я правильно розумію висновок, що якщо більше, ви розумієте, і що, що це і знову так? Виник цей борг вже не 3,5 тисячі, вже 5 тисяч. Якщо дійсно людина, житель Києва, розуміє, да, що це не так, не сплачувати. Не сплачувати і ходити отак от, нудно ходити і стучатися в ці закриті двері, поки вони не відкриються. Все почули. Залишається невеличка кількість часу, 223-0981. Будь ласка, долучайтеся. Зараз ми послухаємо коментарі мешканців масиву Татарка з приводу життя в цій частині міста. І послухаємо ми саме з приводу на тему, саме з приводу теми забудов. Прошу, будь ласка, увага на екран. І у вас там проблема. По улице Мурашка, вот уже лет 20, видимо, около 20 лет, недостроенное здание стоит, которое принадлежит вроде бы институту нейрохирургии. Хотелось бы, чтобы выделили денежки и достроили это здание для людей, для детей, для всех больных. По Мурашка хотят строить, значит, 18-этажное здание на базе вроде бы двухэтажного здания, которое нам совершенно не подходит. Здесь же жить невозможно, потому что машин миллион, дороги нет, и это еще здание дополнительно. Мы хотим, чтобы нас не застраивали вокруг многоэтажками, потому что это приведет к коллапсу. Прошу, пане Дмитре, з вашого масиву профільного, якщо можна так сказати, ці коментарі, ну, тому вам перше слово. Перше, те, що стосується недобудови, це недобудова сьогодні, я так зрозумів, що інституту нейрохірургії. Це пропускають от ваші мешканці. Ну, це дійсно так і є. Якщо ми про це говоримо, да, то, але сьогодні цей об'єкт не є в комунальній власності. Це сьогодні об'єкт Міністерства охорони здоров'я, да, і на місцевому рівні. Можливо, ви цікавилися інформацією? На місцевому рівні осінні неможливо. Я вам, як людина з певним життєвим досвідом, можу сказати, що та будівля, яка там побудована, там просто коробка побудована з кирпича, на сьогодні вона ніяким чином не може бути добудована. Вона має бути розібрана, звільнена, і якщо буде будівництво, то з самого початку. Угу. Ну і там у нас ще коментар був з приводу ситуації. Ну і сьогодні, ну, сьогодні запитують теж, я розумію, про який будинок іде, який попадає під реконструкцію. Там сьогодні призупинено будь-які роботи. От, скільки зараз будівництва в нашому окрузі, на якому призупинені роботи? Я хотів би зараз і до цього підвести. Так. Розумієте, особливість сьогодні мікрорайону Татарка полягає в тому, що це практично центральна частина місця, центральна частина міста. І ми всі чудово розуміємо, що, по-перше, сьогодні в центральній частині міста діє мораторій на нове будівництво. Плюс кількість ділянок, які можливо було б забудувати, їх вже просто немає. Це так, це правда. І відповідно, всі забудовники, які сьогодні представлені на ринку, на будівельному ринку міста Києва, практично кожен з них там має у запасі ділянку на мікрорайоні Татарка. І от вони поступово з центру міста відтягуються. Звичайно, що інвестиційна привабливість сьогодні достатня на мікрорайоні. Чи є заблоковані забудови? Моя позиція на... Чи є заблоковані забудови? У нас на сьогодні будівництво, окрім галжитлобут на Богоутівській, більше ніде не ведеться. Угу. Але це ж ніяким чином в корені не вирішує питання. І так, я вже і наголошую і на зустрічі з жителями, і у вас в передачі, що сьогодні замороження будівництва – це ніяким чином не вирішення питання будівництва. І вирішення будувати або не будувати, і дуже важливе питання, що будувати, може бути лише в діалозі київської міської влади, забудовника і місцевих жителів. Почули, пані Наталія, ваш коментар не тільки як депутата, але й як мешканки столиці. Ну, моя позиція взагалі, яку я неодноразово озвучила, це про те, що Київ повинен бути закритий для нового будівництва до тих пір, поки будуть вирішені всі інфраструктурні проекти. Угу. Це є розв'язки, дороги, мости. Ну, вибачте, на лівому березі живе 2 мільйона, на правому березі живе 2 мільйона. Мати 3,5, я називаю міст метро половинкою, бо там дві лінії тільки, це половинка моста, да? На таке місто це є злочин проти міста киян і так далі. Ці мости зношені, і Патона, і міст метро. Перспектива капітального відновлення їх примарна. Це
Це може бути техногенна катастрофа, така, яка була на Шулявці, як то кажуть, стомлюється, да, арматура. І це питання не вирішується, а навпаки даються нові дозволи на нове житлове будівництво на Лівому березі, на Микільській Слобідці, на Осокарках, слава Богу, ми там зупинили цей проєкт століття. Да? Угу. От дивіться, знищуються парки, сквери, оце все не дарма, сам мер, усвідомлюючи це, дав клич, давайте відновлювати парки, сквери. І ми почали рухатися, напевно, восьме скликання, єдине скликання – в незалежній Україні, де Київ системно почав відновлювати і будувати зелені більше території. Зелених. Тобто спочатку знищили будівельники, тепер ми їх відновлюємо. Ну, я дякую вам за те, що ви ціните роботу мера. Що ви думаєте, тільки це я ціню мера там, де він свідомо вникає глибоко в проблему і він до того долучається. Тому моя думка, якби наша Рада Київська, як сукупність депутатів, представників місцевого населення, прийняла таке рішення заморозити до тих пір, поки вирішені інфраструктурні проекти, питання, проблеми для міста Києва, для двох берегів. Ми унікальне місто, нас розділяє велика річка, ми місто-курорт взагалі. Поки не будуть вирішені ці інфраструктурні проблеми, заборонити розширення міста Києва з житловими комплексами, де будується вже не так, як раніше. Максимум 6, максимум 5, максимум 9 поверхів. Менше 16 вже забудовники не бажають будувати. Почула, пані Дар'я, вашу думку. Короткий коментар з приводу подібної думки. Розумієте, заборонами ніколи в житті результату не досягнеш. Я думаю, що має бути збалансований підхід. Тому що в центрі міста, звичайно, я за те, щоб була заборона, і були якісь обмеження по висоті на сьогодні, щоб виконувався генеральний план, який на сьогодні закінчує свій термін. Так, вже термін так. От. Тому і умови мають бути сьогодні одинакові для всіх. Якщо є генеральний план, його потрібно дотримуватись, потрібно дотримуватись висотності. І це зніме всі питання. І я хочу зауважити, що неможливо сьогодні, дякую, що ви відмітили парки і сквери, але сьогодні ви бачите, що сьогодні скільки відновлено асфальтного покриття. Ви бачите, що сьогодні з освітленням в місті Києві воно відновлюється і дуже приємно сьогодні, рухаючись по вечірньому Києві, за цим спостерігати. Ви бачите, з мостами виникають питання, я згоден. Але не в нашій компетенції сьогодні тут шукати крайніх або шукати винуватих тих, хто не порушив або не порушив закон, якщо це говорити про Шулявське місто. Але ми знаємо, маса містів – це і міст на бульварі Лепси, це і міст на Одеській площі. І ще маса таких інфраструктурних об'єктів, які сьогодні зробилися, які до цього десятки років не робилися. І це, в першу чергу, сьогодні заслуга мера. Інше. От я кожен вечір практично зустрічаюсь біля будинку на окрузі. Сьогодні питання, яке хвилює в першу чергу людей, це питання житлового комунального господарства, стану їхніх будинків, будинки, які побудовані в 60-х, 70-х роках минулого століття. Коли ти приходиш в будинку, відремонтована криша, відремонтований дах, помінені вікна, замінені труби каналізації, гарячого, холодного водопостачання. Люди дякують. Я кажу, ви мені пане дякуєте. Дмитре. І це сьогодні я хочу зауважити і звернутися до жителів, що якщо в тих мікрорайонах, де робляться ці роботи, це сьогодні позиція мера, що частина грошей йде на інфраструктурні об'єкти, а частина грошей сьогодні йде на от такі роботи для того, щоб мешканці почули, пане Дмитре, почули. Умови. Це дуже дискутивне питання. Ще хочу зауважити. У нас 30 секунд залишається. Ми маємо ще нагадати ваші приймальні. Коротко, буквально два слова, якщо хочете прокоментувати. Ні, я просто хочу сказати, що підтверджена моя позиція, що спочатку інфраструктура, а потім багатоповерхове житло. Так повинно робити. Так, почули. Це питання генерального плану, це взагалі окрема тема з приводу системних правил, які мають функціонувати в місті. Я вам надзвичайно дякую за розмову. Давайте нагадаємо, де з вами ваші виборці, мешканці міста, можуть поспілкуватися особисто. Ваші приймальні і ваш особистий прийом. Пане Дмитре. Вулиця Баговутівська, 30, телефон 251 15 23.
Прийом щосереди з 10 і до 15 години. Так, почули. Просимо, запрошуємо. Почули, дуже дякую. Ну, вам повезло, я вже не є в фракції, тому я приймаю на Хрещатику 36, перше-третє понеділок місяця. Час погоджується з моїми помічниками, будь-який. Це 10 поверх, кабінет 10.04. Так, я сподіваюся, що і мешканці так само почули. Я вам дуже дякую за розмову і надзвичайно дякую, що сьогодні завітали ви до нас. Я дуже сподіваюся, що конструктив все ж таки впродовж цієї години ми змогли знайти. Ми почуємо потім всі подібні конструктивні твердження на сесії найближчої Київської міської ради. Отже, я нагадаю, що сьогодні в нашій студії були пані Наталія Шульга, представниця депутатської фракції «Київська команда» та представник депутатської фракції «Солідарність» Дмитро Банас. Я дякую вам за те, що ви долучалися до нашого ефіру. Знову у прямому ефірі ми побачимося вже завтра, як завжди, о 14:10. Тож, будь ласка, залишайтеся на телеканалі «Київ» і до зустрічі. А я хочу.